Кат-бланш? Угу. Покер игра? Конкретніше? Точно не помню, если честно говоря. Давайте пофантазуем. Девушка. Давайте фантазируем. Ну. Честно, не помню. Нет. Не розумію. Не розумієте? А давайте пофантазуємо, що це може бути. Гадки немає. Можна запитаннячко? Я переконана, що розумні люди. Я тільки розумні зустрічаю. На вашу думку, що означає слово карт-бланш? Без поняття. На вашу думку, що означає слово карт-бланш? Терміново треба дізнатися. Я не знаю, що то ігрове. Давайте пофантазуємо, що це може бути ігрове. Поняття не маю, ну що то з ігрою зв'язано? Не знаю. Доброго дня. Я посиджу з вами трошки, можна відпочину. Давайте, щоб просто не гаяти часу, не сидіти. Пофантазуємо, на вашу думку, що означає слово карт-бланш? Я без поняття, що це означає. Ну, карт в мене асоціюється з картингом, якби там машинки маленькі. Угу. А бланш навіть не знаю. Без поняття. Без поняття. А якщо пофантазувати, хоч що, з чим це у вас асоціюється? З картами, з драками, з чим? Точно не з картами. А з чим? Без поняття. Я не знаю, що таке. А що це взагалі таке? Я у вас запитую. А ми таке не вчимо. А що ви вчите? Ми парикмахери. Якщо чесно, ми не знаємо. А якщо я вам зараз скажу, попрошу дати моєму операторові карт-бланш, що перше ви йому б зробили? Що вам хочеться зробити перше? Стріглі ви! Карт-бланш. Ні, я цього не дозволяю робити. Давайте. Давайте без гугла. Ні, що таке карт-бланш? Карт-бланш – це не русське слово, правильно, правильно. Українське запитання, будь ласка. Коли був заснований Миколаїв? Ну, ви пробачте, в мене було... Запитайте щось, будь ласка, про українську мову, історію, державу, право. До вас хочу. Любитель здесь. До вас хочеш? Хочу. Та. Мене? Та й не вас. Ви на що тут натякаєте? Я ж правильно. Так, на що намікаю? На то стремлення к жизни. Весна наступає. Вона що говорить? Щепка на щепку лезе. Чоловік що? Карт-бланш. Карт-бланш – это, вероятнее всего, есть такая последняя так рискованная операция. Что такое карт-бланш? Карт-бланш? В ассоциации, по-моему, с картами, но на самом деле тоже не знаю. У меня до вас пропозиция. Давайте нашему оператору дамо карт-бланш. Как вы думаете, что я ему хочу дать? Не знаю, нет мысли по поводу этого. Ну, какая-то неожиданность, может, что я даже не знаю. Вам могу подарить? Даруйте. Ой, дякую. Клас, прямо як на 8 березня. Відповіді не отримала, зате трояндочка. Дякую вам.